Доброго дня! З вами на зв'язку Леді Колючка, Лука Валеська, Рожана Моргенштерн та Олександра Дор. Дор – це абревіатура від моїх прізвища, імені та по батькові. І я веду свій репортаж з далекої далечині. Такої далекої, що тут неможливо ні з ким сконтактуватися. І для того, щоб вийти на лісу, лізти на смереку. На смереку лізти мені треба! Худоба, блін! Доброго дня! З вами на зв'язку Леді Колючка, Лука Валеська, Рожана Моргенштерн та Олександра Дор. Дор – це абревіатура від моїх прізвищ, імені та по батькові. Я веду свій репортаж з далекої далечині. Такої далекої, що тут не ловить зв'язок. І для того, щоб сконтактуватися з будь-ким, мені потрібно йти до лісу, лізти на стару смереку, на таку стару, що імовірно кілком з нею вбила самого графа Дракулу. А тепер я припиню дуркувати, і ми з вами поговоримо. Ну як? Ти всралась, правда? Привіт! Я дуже давно хотіла зняти це відео. Я, м'яко кажучи, боялась його знімати, тому що я боюся камери, боюся публічності, для мене це ціла проблема. Хочу одразу перепросити за погане освітлення, поганий звук, за купу сторонніх звуків збоку, тому що я нічого тут з собою не маю, насправді, крім двох штативів, і в нас періодично пропадає світло. От зараз світла теж немає, мій телефон під'єднаний до павербанку, і так я оце все діло і знімаю. Коли буде світло, невідомо. Ще не окремо якийсь такий певний сюрприз, який тут трапляється, тут може не бути газу. Тому клас, правда? Ну, але я собі дам тут раду, я живуча дівка, собі дам раду, мушу дати, мушу. Перша частина відео в нас це буде болталка. Друга частина відео це буде безпосередньо зйомка самого покрою сорочки. Тому що відео буде, власне, про покрій сорочки. Я одразу хочу зауважити, що взагалі оце все відео, це таке перше відео до мого каналу, який повинен бути о житті. Ну, тобто, це щось таке моє, те, що повинно бути про живопис, про графіку, про виставки, про вишивку, про якісь дрібниці з мого життя. От, наприклад, коли я знімала 100-500-й дубль ось цього відео, я побачила в вікні, як летять бузьки. І ви знаєте, так шкода, що я не змогла зняти, як летять бузьки, тому що це такий... Це просто зараз така радість побачити оцих бузьків або хрущів розміром з коней, які тут повзають. Ну, тобто, навіть сказати нічого. Зі зв'язком дійсно проблема, і для того, щоб просто з кимось сконтактуватися, ну, якби, блін, це нелегко. У мене тут абсолютно якась певна ізоляція і дуже великий плюс, що тихо, тому що просто, чесно, оця кількість сирен, яка була останнім часом, і вибухи, ну, про що ми говоримо? У нас тут кілька місяців вся країна в прострації, ми не знаємо, чим себе втішити. Тому я сподіваюся, що якісь оці відео, ті, що я зараз буду робити, будуть нести якийсь певний розважальний характер, зможуть вам трошки підняти настрій і взагалі десь може чимось відволікти. Тому що було б класно, якби насправді більше наших авторів могло виходити на YouTube і його заповнювати якимось цікавим, прикольним контентом. Україномовним. Його мало. Його насправді дуже мало. Отже, повертаючись до сорочок, ми поговоримо про традиційний крій. Я одразу кажу, що канал мій перетись і вимахуватись буду тільки я. Якщо є конструктивна критика, гоу до мене в приватні повідомлення, я завжди рада, бо конструктивна критика – це завжди такий хороший пенділь, який змушує нас рости. Я можу вам зараз показати два рукава сорочок. Своїх. Може, це для вас буде хороша мотивація, тому що в мене ці сорочки вже лежать дуже багато часу, і я ніяк їх не закінчу, а тут я приїхала, і вже от все. Зараз буде маленький анонс. Дивіться. Це є зі снятинської сорочки. Ну, як зі снятинської? Це мій авторський орнамент, але за мотивами снятинських сорочок. Оскільки орнамент авторський, я ним не ділюся. І ця сорочка під продаж не піде, тому що це остання сорочка, яку застала моя бабуся. І я хочу її собі зберегти як пам'ятку, по-перше. А по-друге, в ній є дуже така помилка. Ну, точніше, те, що я вважаю помилкою, я зробила за широку вишивку. Всі, хто мене знають, знають, що я страждаю гігантоманією. Причому такою конкретною. В мене не буває так, що от чуть-чуть вишивки. В мене або її багато, або її дуже багато. І так склалося, що тут її стало дуже багато. Тобто в мене повинно було бути як? Мала бути уставка, і по ширині уставки мала бути там, ну, ця третина вишивки, тобто по ширині. І от то, що йшло на рукав, воно повинно було співпадати з шириною вишивки на уставці.
А вийшло так, що я так розігналася, і в мене, коротше, тепер мега багато тут вишивки, а тут її буде мало, і як я оце все маю докупи зібрати, я не знаю, чесно. Я не знаю, що в мене вийде, тому вирішила покроїти ще кілька снятинських сорочок, які вже будуть на іншому полотні. Теж одна буде з авторським орнаментом, а друга буде, ну, типа копія. Тому що як назвати копію? Як назвати ці роботи копіями? Ну, тобто, для того, щоб зробити копію, насправді потрібно мати аналогічне полотно, аналогічні нитки, які відповідають фактурі. І ще багато-багато інших нюансів. Вам потрібно цю сорочку, з якої ви робите копію, зміряти вздовж і впоперек, насправді. Я такої можливості не маю. Просто побачила орнамент, дуже сподобався, підшукала мірки, підкоригувала і вирішила повторити. От я що говорила, як тільки я починаю щось знімати, починається закопування в лоток, блювання і ще там щось. Коротше, власники домашніх тварин, вони мене зрозуміють. Будь ласка, зробіть вигляд, що ви того не чуєте. Я не зможу того вирізати. У мене погані навички монтажу. Я вас прошу, зробіть вигляд, що ви того не чули. Добре, це є перша сорочка. А друга сорочка, пам'ятаєте, я робила в себе в Фейсбуці. Я казала, що в мене буде сорочка з тегом «бункерна сорочка». От вона і є в мене, бункерна сорочка. Зараз я вам покажу. Коротше, я її почала десь за 5 днів до повномасштабного вторгнення. Дивіться. От вона. Це, до речі, незакінчений рукав. Вишивка, що в формі дерева, повинна бути отут по всій довжині. І ще зараз я другий рукав доробляю. І також повинна бути от спереду два дерева, і на спинці повинні бути теж два дерева. Ця сорочка, до речі, буде шукати собі власницю. Я дуже давно бачила. Щось хотіла таке відшити, тому що дуже такий хороший сонячний знак. Я дуже маю великі надії, що насправді цією сорочкою мені вдасться притягнути щось. Ну, я не дуже вірю всяку цю езотерику і так далі, але все одно дуже би хотілося вірити, що вдасться притягнути щось хороше. Уже от освітлення змінюється, тому мені треба спішити, щоб встигнути записати вам це відео, бо бляха стемніє, і я вже нічого не запишу. Отже, у мене є хороша подруга, ми з нею вчилися. Сіренька, ти, мабуть, будеш дивитися це відео, я в цьому майже впевнена. Лиши мені коментар. Вона мені подарувала одну дуже прикольну книжечку. Книжечку-журнал. От вона. Цей журнал випускав їхній музей. Коротше, що тут є? В цьому журнальчику є дві викрійки. Чоловіча і жіноча сорочка з мірками. От вони. Я не, ну, і тут ще так само є всякі там схеми, так далі. Раджу купити, серйозно. Тим, хто вже зовсім-зовсім такий чайник і не знає, що і до чого, оця штука насправді згодиться. Але не думайте, що оці всі мірки, які ви там можете знайти на просторах інтернету або в книжках, вони вам 100% підійдуть. Безперечно, традиційний крій передбачає, що сорочка влазить, ну, якби людина різних розмірів може влізти в неї. Вона там припадає плюс-мінус на 3 розміри. І вона, як правило, завжди на всіх сидить добре. Але є все ж таки певні особливості, які вам потрібно буде враховувати і знімати ці всі мірки з себе. Наприклад, якщо ви повногруда, або у вас, наприклад, ну, є пузіко, або, наприклад, вам попи Бог дав багато, або якісь інші нюанси. Є люди, там, які мають дуже довгі руки, наприклад, і, а от, ну, старі оці схеми, викрійки, вони передбачають якусь там іншу довжину рукава. Плюс треба врахувати, що наші предки, вони насправді були дрібніші, ніж ми. Ми доволі великі насправді, ми багато їмо в порівнянні з нашими предками. Для чого ти це робиш? Чому зараз? Іди геть! Геть іди! О, Боже, я не буду того вирізати. Подивитися на мою ганьбу, мені доведеться просто з тим змиритися. Це життя. Дивіться, я збирала сьогодні зранку спеціальну букет для того, щоб от поставити, щоб красиво було, щоб це було естетично. Вони прийшли і його обжерли. Ну от подивіться, ви бачите ці обгризки? От подивіться. У мене всі руки в молочаї. Я, до речі, як буду знімати другу частину відео, ви, будь ласка, на мої руки не дивіться. Вони чорні не від того, що я їх не мию, а тому що я мусила позбирати... Я збирала кульбаби для букету. Мені дуже хотілося чогось красивого і естетичного. А моя маржинка прийшла, і оці два засранця пішли, коротше, і об'їли цей мій букет. Можливо, я навіть зроблю вставку, в мене це теж є на відео, бо я сестрі висилаю звіти, що її коти не помирають від голоду. Привіт. Вуглик, привіт. Іди сюди, привітайся, тільки не лізь в кадр. Але ти вже, напевно, заліз в кадр, правда? Я впевнена, що заліз. Можливо, він зараз навіть буде їсти. Ну, менше з тим.
Коротше, дивіться, круїти насправді є нескладно, але все ж таки є певні нюанси, які вам все одно доведеться враховувати. Якщо ви хочете професійно, нормально навчитися займатися цим ділом і, можливо, зробити це частиною своєї професії, або зробити цілу купу подарунків своїм хлопцям, друзям, якимось родичам, вам все ж таки, напевно, варто буде інвестувати в літературу або взяти якісь приватні уроки. Підказати, я можу, до речі, кілька шкіл підказати, але чи вони дають уроки онлайн зараз, я не можу сказати, тому що самі розумієте, оскільки в країні війна, багато що змінилося, змінився час роботи, багато що позакривалося, інше взагалі перейшло тільки на роботу онлайн. Для чого ви це робите і чому? Добре, про що я говорила? Мене пішло дуже багато років насправді на те, щоб навчитися робити ці всі речі, тому що коли я починала займатися вишивкою, стільки інформації, як зараз, насправді її не було. Зараз є література і можливість брати платні уроки і безплатні уроки, оскільки багато людей, які займаються вишивкою, безвознесно діляться своїми якимось досвідом. І ти теж. Я вам зараз роблю спату. Боже! Пробачте, я не можу просто, я так, ви розумієте, я відмивала цей грьобаний стіл, я тут все приготувала, повидаляла старі відео, бо в мене просто на телефоні нема місця, вони прийшли і все зіпсували. Але я не буду того перезнімати, будете дивитися ото і будете мордуватися разом зі мною. Будете слухати моє бекання і дивитися на моїх котів. На жаль, я більше не маю, що вам сказати. Коротше. Цю книжечку можна придбати практично у всіх книгарнях. Ви можете собі взяти мірки звітом і насправді трошки під себе підкоригувати. Але в чому особливість у цих всіх круїв народних? В пропорціях насправді. Тому що якщо в цій книжці, з тим, що я бачила, уставка жіночої сорочки і чоловічої, вона квадратна, тобто там сторони ширини, вони рівні сторонам довжини, то от в сорочках, наприклад, там Полтавського регіону або інших регіонів, вона може бути навпаки подовгаста. І от оці, або, наприклад, ширина рукава, так? Якщо там стандартна ширина рукава, наскільки там знаю, ну там 48-49 сантиметрів, тут це зі старої книжки, насправді це не мої мірки. То, наприклад, там Київський регіон, або там якісь інші регіони, де сорочки такі, вони наче крилаті, такі з тим навісом, там насправді ширший буде рукав, значно ширший. Ці моменти вам потрібно буде знати. Ви не можете робити рукав меншим, бо от вам здається, що так буде красиво, якщо ви берете, до чого я хилю. Якщо ви, наприклад, візьмете таку крилату сорочку і зробите цей рукав вужчим, бо вам здається, що воно буде красивше, бо у вас рука худенька, насправді ніфіга воно красивше не буде. Тому що там оця все цей ваш широкий рукав, враховуючи ці всі пухлики, він тому і робиться такий широкий, щоб ці пухлики добре зібрати. На вінницьких сорочках, коли там оця вся шия так ідеально, офігенно зібрана на оцей комірець такий маленький, шикарний, чудовий, там теж повинна бути ширина оцього переду і спинки. Якщо воно буде завузьке, ви ту шию нормально не зберете. Тобто вам потрібно буде зняти з себе мірки. Це об'єм грудей, об'єм бедер. Не забудьте, до речі, коли будете брати об'єм грудей, треба буде ще взяти на вільність облягання сантиметрів. Довжина рукава, можете плече ще поміряти. Вам потрібно буде також об'єм шиї буде ваш, об'єм манжетів. І, якщо в принципі, манжети ви все одно будете робити, хіба якщо ви робите там буковинську сорочку, то там не буде манжетів. І поміряти потрібно буде також довжину сорочки. І я не раджу робити її дуже короткою. Реально. Не треба робити дуже довгою, якщо ви не робите льолю, звісно. Якщо ви хочете зробити коротку сорочку, все ж таки треба її робити такою, щоб вона вам накрила принаймні ваші булочки до половини. Саме так. Тому що якщо ви зробите її коротшою, потім заправите в штани, а потім отак руки піднімете, вона вам вистрибне. І будете ходити з голими крижами. Вона все одно не буде, та сорочка, сидіти так, як з фігурним кроєм, насправді. Вона не буде в обліпон. Якщо ви хочете, щоб вона була прямо в обліпон, і ви таке стільно, красиво, молодежно, як це зараз роблять, хоча, чесно кажучи, традиційний крій теж він стільний і молодежний, і взагалі він дуже класний. І ще й на кілька розмірів підходить. А враховуючи, що ми маємо тенденцію поправитися або похудати, це взагалі універсальна штука. Вам потрібно буде шукати, напевно, кравчиню, якщо ви хочете фігурний крій. Тому що, і, до речі, це проблема, ту кравчиню знайти, яка буде точно знати, що вона робить, і буде вміти правильно обробити шви, щоб вони не розсипалися. Загалом я просто вам раджу, що зробити. Ви для того, щоб краще зрозуміти, можете собі, там, наприклад, на
зошиті там в клітинку намалювати цю схему покрою, або, наприклад, викроїти собі такі маленькі шматочки там, чи з тканини, знову ж таки, чи з паперу і просто поскладати. У мене буде окремо відео збирання сорочки, тому що у мене у цих сорочок ціла стирта тут стоїть, і вже от частину з них я закінчила, мені залишається їх тільки зібрати. Частину я вже наново покроїла, оцих 100-500 дублів. Це я перекроювала сорочки, вже їх тут накроїла стільки, що, напевно, до кінця наступного року я нічого кроїти більше не буду. Це от суто для вас, оцих там ще дві сорочки з іншого рулону полотна, який оце я знайшла, щоб зробити ці снятинські. І ви зможете це спостерігати все. Коротше, якось так. Перша половина у цього відео – це, власне, оця болталка. Друга половина – це от вона буде суто з моїми руками і зйомка буде зверху. Я, правда, не знаю, напевно, вже сьогодні її знімати не буду, бо вже темніє. А я і так сьогодні весь день на оце все діло витратила. Просто на вулиці ще й дощ, і дуже пасмурно, світла немає, і я не маю просто іншої можливості, щоб вам це все діло зняти. Зніму або завтра, або на наступний тиждень, і вже потім склею це все відео докупи. Будь ласка, простіть мені мої помилки, а за конструктивну критику буду рада. Пишіть мені в приват, я завжди рада поспілкуватися і взагалі. І, коротше, люди, все буде добре, все буде файно, і нічого не бійтеся, і... Якщо є можливість, звісно, кроїть, вишивайте. Серйозно, вишивка, вона дуже заспокоює мізки. Якщо ви боїтеся братися за сорочку, бо це щось велике, вишийте собі рушник або серветку. Серйозно кажу. Крута штука. У мене вже от зараз стільки подруг підсіло на вишивку, і кожна тепер мені, коли є можливість контактуватися, каже, блін, як класно, воно ж дійсно мізки розвантажує. Та бо розвантажує, реально, це монотонна медитативна робота. Вона однозначно не для всіх, але зараз, от саме зараз, саме той час, коли варто почати щось таке робити, щоб просто не поширювати якусь деморалізацію, і оці всі, боже мій, що буде, що робити, нічого не робити, бляха. Молитися, скидати гроші і чекати, тому що ми робимо те, що ми можемо робити. Зараз кожен важливий на тому місці, де він є. Так, все буде добре. Я в то вірю, і думаю, ви теж в то вірите. Обіймайте рідних і вишивайте. Вишивайте, малюйте, займайтеся мистецтвом. Мистецтво – це душа, це дуже класно. От, наговорила, стільки всього писала тексти, і до дупи вийшли ті тексти. От, ну, їй-богу. Треба було то писати, все одно 100-500 дублів, яку ти все зіпсували. Ви знаєте, що от найголовніше? Вони от зараз полягали там на дивані, і от дивляться, і до мене дивляться, ви розумієте? Оце треба було припертися мені от зараз в те відео, все загадити, я забула, що я мала говорити. А тепер лягти на дивані і дивитися на мене. Коте, то взагалі то мій букет, я то собі накрутила, мені для відео треба, перепрошую, я дуже перепрошую. Алло!